Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про вищу освіту в умовах війни. У нас в гостях проректор з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Олег Маренков. Пане Олеже, я радий вітати вас у нашій студії. Давно не спілкувалися з вами в цьому форматі. Власне, і в такий дуже непростий час ми зустрічаємось. Вже фактично третій місяць у нас іде війна в Україні. Відбувся широкомасштабний напад Російської Федерації на Україну. От вища освіта у цих умовах. І, власне, от Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, який ви представляєте, як відбувається навчальний процес, як відбувається науковий, чи є комунікація між викладачами? От, прошу. Добрий день, дякую за запрошення, Андрію, радий бачити. Ми зараз працюємо в освітньому процесі саме дистанційно. У нас є система Microsoft Office Teams, через який ми працюємо, і студенти отримують всі знання через цю систему. Робота вже налагоджена, вона була ще налагоджена під час карантину, під час пандемії. Більше двох років. Да. Ми вже натреновані, викладачі натреновані, є багато матеріалів, які адаптовані під роботу в цій системі. Можна показувати багато чого онлайн, підключати, передавати через екран все це. Загалом зв'язок зі студентами є. Коли там сирена, то ми прериваємося, потім розпочинаємо заново, або продовжуємо після сигналу сирени, працюємо в цьому напряму. Ось науковий процес також не зупинився, науково-дослідні лабораторії працюють, викладачі, які працюють також і в лабораторіях, да, та науковці, які виконують дослідження, вони мають доступ до корпусів, якщо є можливість, вони приходять, виконують наукові дослідження, працюють на обладнанні необхідному. Якщо немає потреби, вони працюють дистанційно, пишуть статті, пишуть монографії, публікуються. Ось це, звісно, внесло коректировку в наше життя і в науковий процес, але ми працюємо, виконуємо дослідження та розвиваємося далі. Так, а от за вашими спостереженнями, фактично така ситуація з дистанційним навчанням є більше двох років. Ну, буквально на короткий час перервалось, коли спадала кількість заражень, відповідно, там буквально на пару місяців виходили студенти-викладачі до аудиторії. От за вашими спостереженнями, студентам все-таки краще, коли вони, скажімо, не витрачають там якийсь час на ту ж дорогу і таке інше, сидять вдома, чи коли вони приїжджають все-таки до університету, йде безпосередній контакт між собою в студентському колективі, з викладачами. От, чи втрачають студенти від того, що вони, скажімо, спілкуються з монітором, так би мовити? Це досить вже філософське навіть питання, можна сказати. Є свої плюси спілкування вживу. Да? Студент приїхав, пощупав, поробив все своїми руками, виконав щось, ось, поспілкувався з викладачем. Але наразі ми спіткнулися з тим, що деякі студенти, вони прокидаються прямо о 8 під час першої пари, я веду якраз перші пари, мені подобається, і вони прямо з кроваті починають слухати, зівають там, розумієте. Це якщо сирени не було перед цим. Якщо ранком не було сирени. Ось. Але деякі матеріали, такі як лекційні, теоретичні матеріали, дійсно можна надавати онлайн, не витрачаючи час на там, переміщення, да, і таке інше. Також ми спіткнулися з тим, що багато студентів волонтери, деякі працюють, і вони на фоні слухають заняття, зазвичай можуть там слухати лекцію. Але практичні вони виконують, надсилають до викладачів, ми перевіряємо. Ну, приходиться дійсно адаптувати під це. Наприклад, я як іхтіолог, да, мені потрібно вимірювати рибу. Наразі ми не можемо там ці проміри зробити. А я даю їм картинку, і вони наносять графічно вже, які виміри необхідно там зробити на цій рибині, та надсилають мені матеріал. Таким чином ми спілкуємося, вони опановують ці знання. Ось, ну, це інший вид такий. Але якщо брати природничі дисципліни, такі хімія, біологія, фізика, да, вони дійсно потребують наявності студента в аудиторії, коли можна
потримати мікроскоп, попрацювати. Хімічний досвід да, якийсь да, такий. Так, да, да, да. То це не замінить ніякі онлайн-лекції, дійсно не замінять. Так, ну, тим не менше, як казав один відомий діяч, маємо те, що маємо. Ну, будемо сподіватися, що все-таки якось це все завершиться, це військовий конфлікт. От ми бачимо, що на пандемію вже майже ніхто не зважає, хоча зараження є, але тим не менше, якось всі адаптувались до цього. Ми живемо в умовах війни, це зрозуміло. Ми чули і вибухи, і були прильоти, в тому числі до нашого міста, на жаль. Але тим не менше, от є регіони, в яких ситуація надскладна. Це ми бачимо і схід України, східніше від нас, це і південь України. От, зокрема, до Дніпра переїхало кілька вузів. Вони працюють і на базі ДНУ імені Гончара, і на базі Дніпровської політехніки. От з тими вузами, з тими викладачами, з тими студентами, які змушені були фактично бігти від війни. От як ви з ними співпрацюєте, як іде комунікація? Так, у нас в університеті є два виші, які переїхали з зон бойових дій, і адміністрація університету контактує з тою адміністрацією, їм виділена територія, ну це в 9-му корпусі приміщення, де вони розмістили викладачів, які можуть приходити виконувати свою роботу на робочому місці. Вони розміщені в гуртожитку, наша адміністрація спілкується з ними, контактує, всіляко допомагає. Саме і проректори, і ректор, і декани, і викладачі факультетів, вони допомагають як морально, матеріально стосовно необхідної такої допомоги. Є активні чати, де ми спілкуємося і знаємо, що деколи потрібно. Інші установи допомагають, да? Допомога від там, Червоного Хреста і таке інше. Все це надходить за потреб, які необхідні для переселенців, вимушених переселенців. Вони живуть у гуртожитку, умови там достатньо гарні, у них є доступ до швидкого інтернету, вони можуть викладати своїм студентам онлайн з гуртожитку або з корпусу, в залежності від того, де вони знаходяться. Ну, подальше будемо співпрацювати з ними більш глибоко, в тому числі і в науковому плані. Так, наскільки я знаю, це два таких міста, вище з двох міст, це Слов'янськ та це Сєвєродонецьк, відповідно, це Луганська та Донецька області. От якихось конфліктних ситуацій не було, чи, скажімо, зрозуміло, що це додаткове навантаження на вуз, який приймає. От якихось проблемних ситуацій не було? Жодних конфліктних і проблемних ситуацій не було. Проблеми локального характеру, ну там необхідно те інше, побутові речі якісь, да, їх швидко знаходять, надають необхідну допомогу, а самі представники цих університетів, вони також допомагають і нам, вони провели суботник навколо гуртожитку, та коло корпусу. Для них... Це там журфак, здається, да, знаходиться, так? Да. Да? Для них також ми організовуємо невеличкий досуг, це, наприклад, екскурсія до ботанічного саду, який зараз квітне, все там все видно гарно, да? Екскурсія до акваріуму, який працює, також приймає, тобто для того, щоб вони морально це трішки... Це на Монастирському острові на базі ДНУ. Так, да, да, це ж да, на ДНУ навчально-науковий комплекс. Щоб вони морально відпочили від ситуації, трішки відволіклися, поки у нас тут все гаразд і добре, і ми можемо працювати. Та... Ну, будемо сподіватися, що так це, да, все це і буде. Олеже, от тим не менше, зрозуміло, деякі міста опинились під окупацією. Зрозуміло, якісь були під окупацією ще з 2014 року. От ми живемо в такій новій реальності з 24 лютого 2022 року. Ми знаємо про ситуацію, скажімо, в Херсоні, ми знаємо про ситуацію в Бердянську, ми знаємо там про ситуацію в окремих населених пунктах Запорізької області, Харківської області. А от чи є приклади і чи є можливість викладати студентам, все-таки живі люди опинились там в таких умовах, опинились в окупації, але тим не менше, мабуть, студентство, молодь бажає отримувати знання і не зупиняти цей процес, не дивлячись на такі складні життєві умови. От якось такі приклади вам відомі, скажімо? Так, да, да, дійсно є. Ми відкрили двері, онлайн-двері для всіх охочих. Вони можуть долучитися до своїх дисциплін або своїх освітніх програм, на яких вони навчаються, дистанційно до наших викладачів. Це стосується як студентів, так і аспірантів. Ось, наприклад, оскільки під моєю парафією є аспірантура, да, ви зверталися аспірантка,
Вона написала заяву з проханням слухати дисципліни по екології, де вона навчається за цією освітньою науково-освітньою програмою. І ми її доєднали до потоку аспірантів, які слухають і навчаються в екології. Вона зараз долучається онлайн на заняття до наших екологів та виконує свою навчальну програму з аспірантури. Да? При цьому вона залишається аспіранткою того вишу, з якого вона сама, да? Але просто за програмою внутрішньої академічної мобільності вона слухає дисципліни у нас та навчається у нас. Поки що ось так. І так само і зі студентами вони можуть також долучатися та слухати. Лише достатньо звернутися до ректора, на скриньку ректора, наприклад, написати заяву. Вона розглядається і все добре, ми підключаємо через інтернет, вони є в групах і навчаються разом з іншими студентами, ну, або аспірантами. А якихось проблем вони не говорять про це? Ну я маю на увазі саме проблеми освітнього характеру у них не виникає через те, що, скажімо, вони знаходяться в окупації і доводиться слухати лекції там, чи іноді семінарські бувають проблеми. Заняття, проблеми – це саме інтернет-зв'язок може пропадати або світло. Але, знову ж таки, вони потім сповіщають, що у них не було світла або не було інтернету, і ми їм даємо індивідуальні завдання. Всі лекції викладачі записують під час свого виступу на лекції. Вони записують онлайн-трансляцію цю, також записуємо і аудіозапис робимо своїх занять для того, щоб у кого був слабкий інтернет, вони могли, наприклад, не тратити трафік на відео, а прослухати аудіозапис. Також всі конспекти лекцій та презентації, які підготовлені, вони всі виставляються до простору освітнього. І у кожного здобувача є варіант завжди скачати цей матеріал і в доступній формі опанувати його. Тобто, максимально лояльно, максимально відкрито. Так, Олеже, на секрет, що, в принципі, ті, хто не є на фронті, багато людей, які залишаються, що називається, в тилу, багато людей волонтерять. Ми зустрічалися у цій студії з ректором ДНУ Сергієм Маковитим, буквально в перші дні, коли це все почалося, широкомасштабна агресія, тільки зрозуміло, що розгорталося, це все волонтерські пункти і таке інше. Ми про це говорили, але це були скоріше як плани якісь такі на майбутнє, що в цьому напрямку робити. Відповідно, від цього і питання, що в цьому напрямку робиться вже більше двох місяців. Дуже активно університет бере участь у волонтерських програмах цих. Да? Ось стрічки новин в Фейсбуці також це висвічується достатньо широко. Сам колектив університету у нас є відповідальний за волонтерську роботу. Можемо, допомагаємо або фізично, якщо необхідно, або фінансово, якщо це можливо, відкритий рахунок, куди ми можемо фінансово допомогти. Закупаються необхідні медикаменти, які поступають до воєнного шпиталю. Якщо їх не вистачає, факультети працюють з іноземними колегами, наприклад, біолого-екологічний факультет так працював, то гуманітарна допомога надійшла. Ректор активно слідкує за цим, також тримає руку на пульсі і знаходить контакти, де знайти, що знайти, як знайти. З факультетів науковці та викладачі також працюють, відвідують центри волонтерські, збирають там речі, фасують речі, перевозять, якщо є можливість. З юрфаку возять, також там їздять, прям перевозять людей, навозять необхідні продукти, наприклад. Да? Ось біолого-екологічний факультет активно, механіко-математичний бере участь, також і декани, викладачі, наші науковці, студенти. Ось мій студент також каже, працює в сфері обслуговування, в кафе, наприклад. Угу. Каже, я там сьогодні на лекції не буду, оскільки ми робимо там продуктові набори там, з бутербродів, там 450, наприклад, порцій вони готують їжі. Да? І, звісно, він там у вусі, я йому там щось розповідаю на лекції, а він готує необхідні продукти, які будуть і для переселенців, або на передову для захисників. До речі, оцей, скажімо, волонтерський рух, я маю на увазі саме в межах університету, чи є він централізованим і чи є відлагоджена, скажімо, та ж логістика, прийом якихось коштів, прийом товарів, оскільки, виникають, це не секрет, такі ситуації, що, скажімо, там якийсь чоловік чи якась жінка там хоче передати, я не знаю, там, умовно кажучи, палку колбаси, да, і
з цим бігає, там, я не знаю, там, півдня там, по якійсь установі, зрозуміло, що від цього навпаки от, страждає, можливо, можливо там, ця вся сфера. От у вас це відлагоджено? Тобто куди, що, скільки, що потрібно, що не потрібно? Да, це відлагоджено. Ось, наприклад, в гуртожитках це відлагоджено, це зрозуміло і ясно. Це на рівні університету відлагоджено, на рівні адміністрації. Ось, наприклад, є навіть у нас там чати в соціальних мережах, куди, наприклад, скидує нам колега, да, ось потрібно те-то, перерахували, ми починаємо думати, що раз повідомлення там, випускниця забезпечила то-то-то, не вистачає ось цього, да, ми беремо, довозимо то, чого не вистачало і допомагаємо. Дуже швидко. Дуже просто, ну і злагоджено все це. І з транспортом злагоджено, і з людьми злагоджено. І до того ж не дублюється, що там, наприклад, да, там 150 тазиків там, або там 15 мікрохвильових печей, да, привезли все необхідне. Збирається за потребу, в общем-то, налагоджено. Так, Олеже, от пропоную поговорити, перейти до другої частини нашої програми, поговорити більше про той факультет, який ви представляєте, окрім того, що ви є проректором університету. Це, власне, ваш рідний біологічний факультет. От чим зараз живуть біологи? І знову ж таки, повторюсь у питанні, як ви сказали, в принципі, для людей, що представляють точні науки, фізики, хіміки, біологи, конче необхідне проведення тих чи інших досліджень, експериментів, чи є така можливість у біологів взагалі от на факультеті, що відбувається, чим живете? Да, дякую. Можливість є. Факультет відчинений. Можна все ж таки прийти туди попрацювати, але записатися попередньо, що це саме ви прийшли, да, і коли прийдете. Є можливість працювати на приладах. Викладачі приходять, працюють, науковці працюють, якщо це безпечно, коли. Ось приклади наступні. Ось ми в своїй лабораторії ось недавно лише закінчили підготовку до нерестової кампанії і розповідали і погоджували з органами рибоохорони місця нересту риб, що було важливо. Моніторуємо стан, екологічний стан водойми, кисень, температура, як відбувається нерест. Мікробіологи співпрацюють зараз з компаніями, які зацікавлені саме в розвитку мікробіологічних препаратів, які були б стимуляторами для росту плодових культур та саме сільськогосподарських культур в теплицях, на тих же самих огірків, помідорів і таке інше. Вони зараз проводять такі дослідження саме, як зробити вітчизняні препарати з коштовних зарубіжних. Пересівають культури, працюють з ними, знаходять ефективні культури. Наші екологи ось вже займаються земноводними птахами, які прилетіли саме вже сюди. Вже пізня весна, да, у нас. Да. Біохіміки також займаються, працюють на приладах. Є зарубіжні відрядження, поїхали там в Польщу аспірантки на стажування та на проведення частини наукових досліджень. Ось працюємо, зазвичай працюємо, пишемо також статті, готуємося публікувати. Науковий процес іде. Да. Олеже, те, що можуть бачити мешканці нашого міста, нашої області, нашої країни, ті, хто підписаний, зокрема, там на вашу сторінку в Фейсбуці або є у друзях, от ви займаєтеся в тому числі тим, що вимірюєте радіаційний фон у місті. Ви майже кожного дня публікуєте. Так, ні, насправді це дуже актуально. От ми пам'ятаємо, яка була ситуація з Чорнобилем, який певний час був під окупацією. Дуже складна ситуація з енергодаром Запорізька область. От у цьому напрямку що робите? Ну, так склалося історично, що з 1962 року така школа прісноводної радіоекології організувалася саме на нашому біолого-екологічному факультеті. І з тих пір там функціонує напрям радіобіології і радіоекології. Наразі у нас є лабораторія, яка зветься гідробіологія, іхтіологія та радіобіологія. І ось цей кусочок радіобіології ми продовжуємо і розвиваємо. У нас є дозиметри, і вже як розпочалася війна, воєнні дії, як вже було видно, що йде захоплення ЧАЕС, що є попитки вторгнення на ЗАЕС тоді ще були, тоді було прийнято рішення, щоб ці дозиметри не пилилися в кладовках, да? А так, щоб можна було їх використовувати. І деякі аспіранти, колеги і студенти, я роздав їм дозиметри, сам собі взяв також дозиметр.
І ми вимірюємо кожного дня вранці та ввечері радіаційний фон. Вони скидують мені інформацію. Це по місту? По місту та області. Угу. Вони скидують мені інформацію, я її аналізую, ну і саме основну виставляю на Фейсбуці. Угу. Досить популярно, люди пишуть, особливо було, коли саме воєнні дії дійшли до ЗАЕС, я прокинувся вночі через те, що в мене телефон був червоний від сповіщень, прошу визначити, який там фон і таке інше. Да. Почали питати люди, деякі кажуть, що їх це заспокоює, і вони чекають, щоб кожного дня ця інформація була. Ну, досить неважко включити дозиметр та подивитися, скільки він показує. То ми цей напрям ведемо для того, щоб заспокоювати населення все ж таки. Да. А от що є нормою і що є не нормою? От скажімо, якщо ми говоримо про радіаційний фон. Ну, у нас є природний радіаційний фон. Він створений саме природними покладами, які у нас є, природними елементами, які зустрічаються. Ну, до речі, наш регіон, він характеризується трішки підвищеним таким фоном, оскільки у нас граніт є. Український щит такий ось виходить, угу. Да, на Монастирському острові. Да. В самій області є поклади уранових руд, також це відомо. Ось, є норми радіаційної безпеки, які регламентують, що на повітрі, на дворі, да, в природній екосистемі, це може бути 30 мікрорентген на годину дозволена доза, ось, яка не повинна перевищуватися. І ми проводимо моніторинг, звісно, ми проводимо на чистому повітрі, не в приміщенні, визначаємо. І це є коливання від 12 мікрорентген там, до 26 мікрорентген. Це все в межах норми, але все залежить також від території, де проводиться вимірювання. Якщо... А де більше, де менше? Напевно, на півдні області більше, так? Так, да, на півдні більше. Також поблизу гранітних виходів більше це спостерігається, ось. Ну, але все в межах норми. Тобто жодного разу ви не фіксували жодного те, що було? Да. Ну, жодного разу прилад не піщав, не казав, що перевищення. Ну, слава Богу, будемо сподіватися, що так воно збережеться. А от ці дані, які ви збираєте, ви, скажімо, просто публікуєте в Фейсбуці для широкого загалу? Чи, можливо, до вас звертаються, я не знаю, з якихось владних органів і просять там більш якусь детальну інформацію? Дати щось таке є? Ну, поки владних органів не було звернень, була так в Фейсбуці, перепости є, трішки поначалу були навіть соціальні мережі, наші типові ці дніпровські, да, соціальні мережі перепости робили. Ось, і наразі ще там на деяких телеканалах вони беруть цю інформацію та в прогнозі погоди просто озвучують цифри або кажуть, що норма чи не норма. Ось таким чином для того, щоб повідомляти. Ну, популяризують, да, в принципі, да. Це задача, це робота журналістів, задача ЗМІ. Олеже, от якщо говорити про біологію, але, скажімо, не лише про радіаційний фон, от ви займаєтесь професійною іхтіологією, тобто це дослідження водного середовища. Що нового у цьому, що можете розказати цікавого? Ну, нове – це… Ми вивчаємо види вселенці, це поява нових видів безхребетних, це там мармуровий рак у нас в області мешкає, це їх цикли розмноження ми вивчаємо, екологію поведінки, саме як вони взаємодіють з іншими водними об'єктами. Це поширення того ж самого сонячного окуня, його активність з іншими видами, конкуренція, знову ж таки розмноження, як контролювати його чисельність. Далі це раціональне природокористування, знову ж таки, зараз нерестова кампанія, ці всі вибухи і дії, які відбуваються, вони негативно впливають на перебіг нересту, оскільки вони пугають рибу. Да? Ось, співпрацюємо з органами рибоохорони, надаємо необхідні консультації за необхідності. Ось, також, ну, саме цікаве те, що у нас було, це робота на Запорізькій атомній станції водойми охолоджувачі, наші роботи проводилися. Там було виселення акваріумних молюсків, які стали біоперешкодами, тобто вони наростають на гідротехнічних спорудах. У нас водосховище біоперешкоди – це молюски дрейсена двостулкові такі. Але, на відміну від попередніх досліджень, ми перейшли на той рівень, що вивчаємо на клітинному рівні, на біохімічному рівні, процеси їх адаптації до навколишнього середовища. І як вони себе будуть почувати в майбутньому в результаті змін навколишнього середовища, наприклад. Uh-huh. Да?
А разом з нашими колегами-ботаніками ми, наприклад, плануємо розглядати процес, саме інвазійний процес, який відбувається за рахунок бойових дій, оскільки через активне переміщення транспорту переміщуються види вселенці, ті ж саме насіння цих вселенців, да, на великій відстані, руйнуються зараз території, які є природними там, заповідниками, да, що негативно впливає на червонокнижні види, на місця мешкання окремих видів, тварин, рослин. Ось це все матиме певні наслідки, тому ми готуємося до майбутнього дослідження в всьому цьому напрямі, реабілітації та відновлення територій, пошкоджених в результаті таких ось воєнних дій. Олеже, от не можу вас не спитати, минулого разу, коли ми з вами зустрічались, досить давно це було, здається, роки півтора тому у цій студії, от ви говорили про рідкісні види, ми дали тоді це окремою новиною, дуже хорошо її наші люди прочитали. Останнім часом чогось такого цікавого не знаходили часом? Нових рідкісних, ну, нових таких видів ми не знаходили. Ми слідкуємо за популяціями існуючих видів. Такої прям сенсації ніякої, на жаль, немає. На жаль. Ось. Але ми працюємо над тим, щоб на базі акваріуму створити інкуб-цех по відтворенню червонокнижних видів, рідкісних і зникаючих. Це на першому порвірці. Там а є. Це, до речі, дуже цікаво. Да. От буквально у нас лишається буквально хвилина. Розкажіть про це. На першому поверсі акваріуму є інкуб-цех. Там ми відновили 10 басейнів по 1,5 тонни. Закупили необхідне обладнання ще до війни, саме фільтри, озонатори, для того, щоб запустити інкуб-цех для відновлення таких видів, як золотий карась, наприклад, для підвищення популяції там, чисельності лина. Ось і все це ми ну, маємо надію запустити для того, щоб у цьому році чи ну плануємо в цьому році, да, угу. Да. Загалом дійсно в цьому році хочемо запустити, а потім ну, реалізовувати програми по відновленню аборигенних рідкісних та зникаючих видів гідробіонів. Тобто ви мальок, те, що називається, закупаєте? Якщо... Можемо взяти малька, можемо знову ж таки з органами рибоохорони взяти плідника, це дорослу особину, витримати її в басейнах, а потім розмножити для того, щоб отримати малька, якого потім можна буде випускати до природних умов для поповнення популяції. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з проректором з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Олегом Маринковим. На все добре.